У Миколаєві ціла багатоповерхівка залишилася без газу через ощадливого сусіда. Чоловікові треба було замінити газову колонку, але замість фахівців він звернувся до дешевшого майстра. Той колонку покрутив, і замість газу трубами пішла вода, яка на морозі ще й замерзла. І скільки тепер триватиме ремонт – невідомо. От прокол, і вода біжала по стіні, і от все мокре. Літрів по 5, по 7 вибігало з кожного. Замість блакитного палива у газових трубах цієї миколаївської багатоповерхівки нині вода. Вона й у підземній магістралі, й плитах, колонках та навіть лічильниках. Все через ремонт у квартирі на другому поверсі. Власник, аби заощадити, найняв майстрів за оголошенням. Зокрема, й до газової колонки. Працівник до справи взявся, але не зміг дати раду інструкції, розповідають його колеги, які сьогодні продовжують ремонт. Деньги взяли, ушов і взагалі просто розтворився. Сказалось, да, що треба спочатку інструкцію читати, а потім робити. Через гонитву за примарною економією їм лише додають клопоту, скаржаться газівники. Бо тепер викачувати воду та повертати газ до будинку саме їм. Люди не звертаються в газову службу, а роблять це самі. Вони дивляться, де вода, де газ. Є служби, які займаються професіонально цим. Не пожаліть грошей. Через ощадливого сусіда мешканці 60 квартир сидять без газу вже майже тиждень, гріють воду і готують на електроплитках. Та побоюються, що через перенавантаження вийде з ладу й електрична мережа. Плитки, кипятильники, електродуховки, мікроволновки. Ну, це не спасає, тому що напряження в сіті впало катастрофічно. Ждем, поки місць тепер згоріться електрощитчик. А говорять, такі случаї по місту були і до 20 днів без газу люди сиділи. У нас ж навіть і бойлера немає. Хотя бы бойлер или что-то было так. Где родители живут? Поехали там до родителей, умылись, обмылись. С кем разбираться? Слюсарі «Миколаївгазу» кілька днів не могли взятися до роботи, чекали на заяву власника квартири, бо ж він мав погодитись оплатити всі роботи, а це за кілька тисяч гривень. Для того, щоб відновити газопостачання, необхідно провести комплекс робіт. Це і осушка системи від води, це перевірка всіх газових приладів на працездатність. Також передбачені земляні роботи, тому що вода в підземному газопроводі. Та подадуть газ ще не скоро, кажуть у службі. Вода у зовнішніх трубах встигла замерзнути, і тепер її потрібно прогрівати пальником. Якщо не вийде, доведеться чекати, поки на термометрі буде плюсова температура. Газопровод замерзший, от ми гріємо газопровод. Смазуємо крани, проколи робимо в газопроводі. Ми прогріваємо, вона походу замерзає. Все замерзає. Воду у газопровідній мережі бачать не вперше, кажуть комунальники. Лише торік «Миколаївгаз» зафіксував 10 таких випадків. Тож нагадують, економія сумнівна, бо заощадивши на кваліфікованому спеціалісті, доведеться заплатити за відновлення газової мережі всього будинку. Олена Горячева, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ».